Бойовиків з організації «Ісламська держава» витіснили з Мосула. Про це повідомив прем'єр-міністр Іраку Хайдер Аль-Абаді. За словами політика, у старій частині міста все ще не склали зброю пару десятків терористів. Вони контролюють полосу землі довжиною 180 метрів на узбережжі річки Тигр, яка проходить посередині Мосула. Зараз урядові війська завершують зачистку міста від бойовиків. Звільнення Мосула тривало 9 місяців. За даними ООН, за часів панування в місті ісламістів звідти втекли понад 920 тисяч цивільних, кілька тисяч убито. Від артилерійського вогню пошкоджено понад 5 тисяч будинків.